Доброго вечора. Продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю вас. Сьогодні з зимових Олімпійських ігор в Пхьончхані в рідний Миколаїв повернувся Олександр Абраменко. Спортсмен приніс Україні золоту медаль з фристайлу. Більше ніж 100 миколаївців приїхали на залізничний вокзал, аби привітати переможця. Вітаємо Абраменко за Олімпійську перемогу! У залі очікування залізничного вокзалу велелюдно. Батьки, друзі та миколаївські спортсмени приїхали би з квітами та караваєм зустріти олімпійського чемпіона Олександра Абраменка. 29-річний фристайліст у фіналі змагань виконав вирішальний стрибок, який судді оцінив у 128,51 балів. Саме він приніс спортсмену перше місце. На Олімпіаду слабые не ездят просто, потому что очень жесткий отбор, надо завоевывать лицензии, поэтому все 25 спортсменов, которые принимали участие в квалификации, они были достойны попасть в финал, а уже все 12 спортсменов в финале, они были достойны бороться за медаль, и любой мог стоять на моем месте. Но так сложилось, что я сделал лучше всех все и забрал медаль. У Миколаєві 28 лютого відмінили заняття в школах. Все через складні погодні умови і аби уникнути травматизму серед учнів. Про це повідомили в міському управлінні освіти. Чи поновлять навчальний процес 1 березня, поки що невідомо. Як зазначено на сайті міськради, школи не працюватимуть до стабілізації погодних умов. У той же час синоптики прогнозують, що негода триватиме до 2 березня. На Миколаївщині всі траси відкриті, але деякі автобусні рейси тимчасово скасовані. Зранку не йдуть автобуси з Миколаєва до Березанки, Очакова, Нової Одеси та деяких інших населених пунктів. Про це повідомили в управлінні інфраструктури облдержадміністрації. Проїзд дорогами області забезпечений, але складні погодні умови спостерігаються в Вознесенському, Вітовському, Миколаївському та Первомайському районах. На сьогодні значних ускладнень поки не зафіксовано, в разі ускладнення обстановки будуть прийматися заходи регіональним штабом щодо обмеження руху автотранспорту на основних дорогах області. У державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють, на цілодобовому чергуванні перебуває понад 300 чоловік особового складу та 125 одиниць спеціальної техніки. Наступні дві доби на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиться сніговий накат. Посилення вітру до 15-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі – мінус 10-15 градусів. В день 5-10 градусів морозу. Холодна погода затримається до 2 березня. Тому звертаюсь до водіїв області в разі необхідності обмежити виїзд за межі області до моменту покращення погодних умов. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся протест проти внесення змін до порядку нарахування пенсій колишнім силовикам. В сесійній залі обласної ради близько 50 учасників акції підписали резолюцію стосовно відміни однієї з постанов Кабміну. Про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби, та деяким іншим категоріям осіб. Саме ця постанова Кабміну від 21 лютого викликала резонанс по всій країні, в тому числі і в Миколаєві. Під стінами ОДА зібралося близько 50 осіб. Колишні міліціонери, військові, пожежники вимагають перегляду урядом процедури нарахування пенсії. Сейчас получают от 60 в Николаївській області 67% получають пенсію до 1300 гривень. После перерасчета эта пенсия должна быть около 4-5 тысяч гривен, ну 5,5 может быть тысяч гривен, ну посчитайте, почти в 3 раза должна быть увеличена. Через погодні умови пенсіонерів запросили до сесійної зали. Там і продовжили обговорення. Відповідно до прийнятої Кабміном постанови, пенсії колишнім військовим та силовикам повинні перерахувати з 1 березня. Але вже другий пункт документу говорить про те, що в повному обсязі свої гроші ці пенсіонери отримуватимуть лише з 2020 року. До цього ж перераховані доплати у 2018-му будуть виплачуватись у розмірі 50% протягом наступного 2019-го 75%, що і не влаштувало учасників протесту. Тут в основному юридичні обоснування того, що це очередна постанова, іздана
з грубішими нарушеннями Конституції. Складену з цього приводу петицію учасники акції хотіли передати керівникам обласної ради та облдержадміністрації. Втім, жоден з них до людей не вийшов, окрім одного депутата, який підтримав незадоволених пенсіонерів. Обласний совет – це орган, який може обратитися на совершенно другому рівні к руководству країни, к народним депутатам, к Верховному совету України для того, щоб здвинути цю ситуацію з мертвої точки. Це буде зроблено обов'язково на текущій сесії. Також протестанти передали вимогу організувати виступ їхнього представника на наступній сесії, яку планують скликати наприкінці березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В апеляційному суді розпочалось засідання у справі щодо масових заворушень в Одесі 2 травня 2014 року. Апеляційну скаргу подала прокурор на вирок Ілічівського суду, яким організаторів бійки Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова було виправдано. До суду привезли лише Сергія Долженкова. Він на сьогодні перебуває в Миколаївському СІЗО через інше кримінальне провадження. А от Євгена Міфьодова з одеського ізолятора так і не доставили. Не з'явилися інші учасники процесу. Суддя зачитав клопотання адвокатів ще 17 антимайданівців. Зараз засідання, значить, прийшла заява від адвоката Грушанського в інтересах Шапки. Просить проводити засідання в режимі відеоконференції з апеляційним судом Одеської області. Позицію колег підтримала адвокат Сергія Долженкова та її підзахисний. Неможливо слухати справу, не дізнавшись думки всіх учасників процесу. Є суб'єктивна причина, чому сьогодні практично всі учасники производства не прибули. Видите, яка погода, тому, в принципі, я вважаю, що можна перенести це засідання. По поводу відеоконференції можна настроїти, я думаю, з апеляційним судом. Перш за все, не доставили на методи. До судового засідання він знаходиться під вартою і в даному випадку сам прибути він не мав можливості. По-друге, я вважаю, що дійсно для забезпечення оперативності судового розгляду даної справи, я прошу все ж таки, як висловився мій підзахисний, настроїти режим відеоконференції. Колегія суддів, порадившись на місці, клопотання щодо проведення засідання в режимі відеоконференції задовольнила і призначила розгляд справи на 23 квітня. Проти не була і сторона обвинувачення. Дійсно, законом передбачено, що необхідно вислухати думку учасників процесу, тобто і а також всіх обвинувачених. А оскільки мова у нас є обвинувачений Міфьодов, який на теперішній час також, як і Долженков, утримується в рамках іншого кримінального провадження, утримується під вартою, і його не етаповано до Миколаєва, він знаходиться в Одеському СІЗО. Є клопотання захисників безпосередньо обвинувачених, не всіх обвинувачених. Тому на сьогоднішній день судом цілком обґрунтовано і згідно кримінально-процесуального законодавства прийнято рішення. Нагадаємо, що 18 вересня минулого року Ілічівський суд Одеської області виправдав 19 учасників заворушень 2 травня в Одесі на Куликовому полі та біля будинку профспілок. Прокурор подала апеляційну скаргу. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І новим правилам гри на ринках сільськогосподарської продукції за кордоном доведеться вчитися миколаївським виробникам. Це стало темою семінару, який відбувся у Миколаївському національному аграрному університеті. Для того, щоб українське зерно, овочі та фрукти безперешкодно потрапляли та продавалися Білорусі, Казахстані, Киргизії та Вірменії, треба вирощувати їх на так званих вільних ділянках. Зауваження з боку країн-імпортерів щодо невідповідності української продукції фітосанітарним вимогам партнерів звучали і раніше. Через це, зокрема, виникла загроза втратити такого партнера, як Індонезія. Ця країна висловила претензії до українського зерна. В ньому були виявлені сашкові гриби та амбарний довгоносик. Це не вирішує ніякими обробками для індонезійської сторони, для індонезійських партнерів. Неважно, немає значення, живий чи мертвий цей шкідник, він є, і це є проблема. З 1 липня 2017 року почала діяти заборона на ввезення в країни Євразійського союзу продукції, яка не відповідає стандартам світової торгівлі. На євразійські ринки потраплятиме лише продукція з вільних ділянок, де гарантовано відсутній той чи інший шкідник. В кожній країні до цього свої вимоги. Це ділянка, яка набула статусу вільної від визначеного організму. Якщо такого статусу у ділянки нема,
то експортер не може свою продукцію, не то, що не може, заборонено, вона буде повернута. Її буде дуже важко продати там, реалізувати. Миколаївських фермерів навчають, як зробити своє виробництво не просто економічним, безпечним, а й таким, що відповідатиме світовим стандартам. На сьогоднішньому семінарі буде дві презентації з цього приводу, де спеціалісти розкажуть про те, чим краще працювати, якими ядохімікатами, якими засобами захисту. Це все сьогодні буде на семінарі висказано. Також миколаївським сільгоспвиробникам, які планують експортувати свою продукцію, рекомендують завітати до Держпродспоживслужби та виконати всі формальності, аби площі, де вони вирощують зерно, овочі та фрукти, набули статусу вільних. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На даний час це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Побачимося вже о 19:00.